«Бувай, я звідси тікаю. Завершення життя самогубством на сьогодні не поодиноке явище. Це спосіб втекти від проблем, від болю чи страху». Суїцид трапляється серед різних вікових категорій. Однак у зоні ризику – молодь. І це особливо жахає. Проблеми у підлітка можуть виникнути через любовні негаразди. Адже в такому віці діти впевнені, що перше кохання – це назавжди. Причиною може стати і складна психологічна ситуація в родині чи в близькому оточенні. Психолог пояснює мотиви суїциду у дітей. Перше, що потрібно зрозуміти батькам, це те, що дитина наважується на самогубство, коли відчуває себе дійсно нещасною. Вона уявляє собі, що після смерті батьки нарешті зрозуміють, як сильно вони помилялись. Самогубство – це ніби спосіб покарати кривдників або тих, хто про нього забув та не цінує. Якщо дорослі люди реально ще відчолкують, що це кінець, що після выхода с высокого этажа жизни нет, то у подростков есть ощущение, что сейчас я умру и посмотрю, как они горюют на моей смерти. Не сформированный иногда еще тот до конца неокортекс, вот эта вот часть мозга, которая отвечает там за логику, контроль, у них бушует лимбическая эмоциональная система, и эта лимбическая эмоциональная система, когда ребенок обижен, она как попугай Кеша, я им покажу, я им там, в общем-то, то есть он таким образом пытается наказать взрослых, да, за какое-то невнимание, неинтерес к своей жизни, но трагизм ситуации в том, что он уже не увидит, да, как плачет на его похоронах. Вот это они не всегда отщелкивают, что это конец. Проте, каже психолог, діти більш схильні до прояву свого психологічного стану. Не варто ігнорувати навіть непрямі натяки про смерть або самогубство. Наприклад, заяви «Вам буде шкода, коли я помру» або «Я не бачу ніякого виходу». Та, на жаль, у більшості випадків батьки просто не помічають такі знаки. Вважають це спробою привернути увагу чи ефектом пубертатного періоду. Діти йдуть далі, ріжуть свою шкіру бритвою або ставлять опіки цигаркою. Та достукатись до найближчих, здавалося, об людей, вони не в силі. Наступний крок – суїцид. Дуже часто ми стикаємося з такою проблемою, що батьки дійсно не розуміють тих проблем, які є у їхніх дітей, і для них самогубство дитини є трагедією, несподіванкою, і вони не розуміють, що саме могло спонукати дитину вчинити таким чином. Тому, звичайно, ми спілкуємося з батьками. Досить рідко в нас стається таке, що батьки розуміли, що дитина склонна до самогубства і нічого не вчиняли. Яка б проблема не була – невзаємне кохання, булінг чи невдачі – батьки мають бути головною підтримкою для дитини. Аби підліток сам прагнув до комунікації, потрібно завжди демонструвати, що будь-яка ситуація буде прийнята рідними без оціночних суджень. У родині, де панує тепла атмосфера, де батьки власним прикладом демонструють мирні методи вирішення конфліктів, ситуація з самогубством мало ймовірна. Адже такий крок – ознака колосальної самотності дитини. Какие-то проблемы даже с началом пубертата никогда не поздно садиться вместе там обедать, ужинать, есть пиццу, не знаю, играть в дурака или во что там, какую-то настольную игру, только не компьютером, и потихонечку делиться своими переживаниями. Не ожидать, что ребенок прямо сразу будет: ой, ура, сейчас я все про себя расскажу. Пару недель спокойно можно говорить в пустоту, но у него появится ощущение, что с ним делятся, и это нормально делиться. И тогда он так выглянет из своего дикообразного такого состояния и что-нибудь, какой-нибудь кусочек скажет. Ну, вот это никогда не поздно. И главное не опускать руки, разговаривать. На відміну від дітей, розпізнати суїцидальну поведінку у дорослих важче. За словами психолога, перед таким кроком вони прагнуть завершити всі справи та приховують свій депресивний стан від оточення. Та в епоху інформаційних технологій все більше випадків, коли на бажання покінчити з життям люди натякають у своїх дописах в соціальних мережах. Майже 2 місяці тому в Одесі загинув ведучий з Дніпра Євген Щербаков. Він випав з вікна квартири на 17-му поверсі. За декілька тижнів до самогубства в одній з соціальних мереж хлопець публікував загадкові дописи, одним з яких було передбачення дня смерті. Близькі друзі Євгена подумали, що він це робить заради самопіару. Тож раптова новина про його смерть тоді здалася недоречним жартом. Женя вів соціально активну життя, і кожен зараз розуміє, наскільки там... Много кто
борются за рейтинги своей странички в Инстаграме, уже не зная, как ее подать. И многие на это отреагировали, ну, хайп, что-то новое. Нашел новую грань в себе. Никто не думал, что это может вот так случиться. И после того, как его не стало, каждый из нас, кто соприкоснулся с этим немножко ближе, начали, ну, скажем так, более пристально относиться и смотреть не только за своими близкими, родными, но и даже за более дальним окружением. Проте в цій історії багато питань без відповідей. Судячи з дописів у соцмережах, можна було зрозуміти, що Євген перебував під впливом секти, говорить подруга загиблого. Перед фатальним кроком на його телефон надійшло два виклики з інших країн. Вже після смерті знайомі замислились, що це міг бути остаточний поштовх покінчити з життям. Однак, каже Анна, під час досудового розслідування на всі ці факти слідчі чомусь закрили очі. Есть там причины, и они, скажем так, не доказаны, но, скорее всего, это была секта, которая его просто к этому подтолкнула. Я просто там пытаюсь подбирать аккуратно слова. Секта, скорее всего, крупная, международная, да, как бы, но опять-таки у нас не было следователя, и трудно что-то вот сказать больше, но это ходит среди нас, и действительно людей, которых это касается, очень много. Вот, и я думаю, что, к сожалению, в ближайший год-два далеко не одна ще смерть пронесеться по причині такої. Безумовно, суїцид – складне явище. Але щоб розпізнати і вчасно відреагувати на такі наміри у конкретної людини, не потрібно володіти глибокими знаннями з психології або медицини. Будьте уважні до близьких. Кожну жартівливу згадку або загрозу слід сприймати серйозно. Запитуйте, вислуховуйте та обговорюйте. І ні в якому разі не опускайте руки. Пам'ятайте, ніколи не пізно показати людині, що ви поряд. Юлія Черкаська, Костянтин Кесар, Юрій Краснощук. Open News. Телеканал «Відкритий».